Вантажна блокада на Рівненщині. Кілька десятків перевізників взялися самотужки боротися із недобросовісними колегами, які відправляють в рейс перевантажені фури. Їх зупиняють та передають правоохоронцям, водіям, які опираються зважування, блокують подальший рух. У світловідбивних жилетах поблизу пішохідного переходу вони пильнують кожну вантажівку, яка проїздить повз. Кілька десятків перевізників з Рівненщини, Тернопільщини та Львівщини влаштували акцію «Оштрафуй перевантажену фуру». Зупиняють тих, хто намагається оминути ваги поліцейського посту. Ось як ці бензовози. Зупинивши, передають полісменам. Не виконали вимогу дорожнього знаку. Іноземні водії виправдовуються. Знаку, що треба заїхати на ваги, не побачили. Зупинкою обурюються. Ми осуществляємо міжнародну перевозку. Ми перевищати грузоподйомність не можемо ніяк. Тому що ми проходимо везде по весам. Нам запрещено. Если украинские машины ходят с перегрузом, то это их проблемы. Пускай они сами вопросы свои решают. Усім треба дотримуватися єдиних правил, кажуть перевізники. Мовляв, деякі колеги-підприємці умисно перевантажують свої фури. Руйнують і без того аварійні дороги та й бізнес. Більшості малих перевізників від цього потерпає. Великі такі компанії мають проплачені, я так зрозумів, всі дороги, що вони можуть їздити і з перегрузом, і без перегрузу. Тобто для них ніяких норм немає на Україні. Тобто треба з тим боротися. От і цей водій, виявилося, в піску перевозить більше дозволеного. 22,540 є в нього навантаження. Якщо 16 і 22, то є 6,540 перед навантаження. Тепер власника вантажівки чекає штраф від Трансбезпеки 154 євро. Поліція штрафує і водія на 520 гривень. Мав би проконтролювати, як при загрузці, розміщенні вантажу. Поліції та Трансбезпеці запевняють, справлялися добре і самі. Та активісти їм не заважають. Не бачать у діях активістів порушені полісмени. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.